ховається. Вони робили, ми не робили тендери прозоро, розумієш? А гроші йшли з рук в руки. Ну то все. Це яка дистанція зараз? Я думаю, по темпу 2 кіло. Два? Там є два, є і олімпійські. Ви поїдете, а їм не треба. Гроші хлопці беруть, сидять собі таке, то нікого не готують. Ну це ж олімпійський розпорт. Бігну його посмотрю. Я тебе что говорил тоже? Терната, я тебе что говорил?